Щодня інспектори рибоохоронного патруля виходять на полювання на браконьєрів в акваторії Дніпровського водосховища. Головний інспектор Олександр Ракус каже, попри заборону, рибалки не припиняють розставляти сітки з метою власної наживи. Можуть бути від 50 метрів до 200. Потім вони можуть бути, от бачите, дивіться, це перша сітка, оце от, зараз перша от закінчується, починається друга сітка. Вже на 8 мільйонів гривень браконьєри завдали збитків рибному господарству цьогоріч, зазначає Олександр. За цей час інспектори вилучили майже 3 тонни незаконно виловленої риби та близько 340 заборонених знарядь лову. Оце називається заборонене знаряддя лову, а саме типу драч. Це якісь недобросовісні рибалки свого часу, бачите, він такий вже старенький. Виходили на лов риби, називається шляхом багріння. Риба може ловитися на ці засоби за різні частини тіла. Головний спеціаліст відділу іхтіології Максим Брондзюк каже, здебільшого браконьєри працюють навесні та восени, коли риба йде на нерест або скупчується на зимувальних ямах. Усього водосховища налічується 52 види риб. Здебільшого виловлюють таким чином тих видів риб, яких більше. А це коропові. Наприклад, карась стріблястик коштуватиме правопорушнику 1584 гривні, а сазан 3706 гривень. Зазвичай браконьєри діють вночі, після рибу продають, говорить Олександр Ракус. Вони нам завжди кажуть, коли ми їх ловимо, ну ви розумієте, у нас там поїсти немає. Буває таке, що там якось агресивно діють, там, достають ножі, бувають, навіть пугають нас балончиками газовими. Екосистема може забезпечити в перспективі на десятки років вперед всіх громадян, в нашому випадку, водними біоресурсами. Якщо громадянин здійснює перебільшення даних норм, звісно, це вже негативно впливає саме на екосистему, зменшується, перше, запас водних біоресурсів. Максим Брондзюк каже, на браконьєра можуть відкрити і кримінальне провадження, що передбачає штраф від 51 тисячі гривень до 3 років позбавлення волі. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.